Трохи статистики до теми, яку ми обговорюємо. Профтехучилища навчається 392 тисячі учнів. Якщо навіть брати міста обласного значення без обласних центрів, це 174 тисячі. Але послухайте, будь ласка, що це за діти? 8400 сиріт, 2600 розумово відсталих, майже 25 тисяч із неповних сімей, 3 тисячі неблагополучних сімей, 9 тисяч із сімей малозабезпечених. І те, що ви зробили, прийнявши бюджет, ви здійснили злочин перед наступними поколіннями.